Щоб отримати візу до Польщі, рівняни раніше повинні були їхати до Луцька, спершу, аби подати документи, а потім забрати паспорт. Віднині все можна робити безпосередньо у Рівному у спеціально створеному пункті. Щоправда, за це доведеться додатково заплатити посередницькій фірмі. Плюс в тому, що апліканти зможуть подавати на візи за спрощеною системою. У нашому центрі є можливість придбати страховий поліс, зробити фотокартки, ксерокопії. Всі необхідні послуги є тут. Такий центр буде додатковим пунктом для прийому заявок на отримання віз, але не прискорить час їхнього розгляду, розповідають польські дипломати. Рішення про видачу віз, як і раніше, прийматимуть у консульстві. Тому пільговикам радять все ж їхати до Луцька. Для тих громадян, для яких передбачені безплатні візи, це можливо. Але ж система така, що... Но більшинство віз безплатних, безкоштовних – це на підставі рішення консула. І тому в усіх таких випадках немає можливості через центр це робити. Обласні чиновники відкриття центру вважають важливою подією для краю, адже він сприятиме реалізації спільних проєктів у сфері освіти, молодіжного та студентського обміну, туризму та розвитку місцевого самоврядування. Ще і для бізнесу. Маю до привілегії, тому що у нас сьогодні 32 підприємства, де засновники поляки, які працюють в області. Це ж оперативної діяльності, виробничої. Це ж треба і рух товарів, і наші спеціалісти повинні їхати в Польщу, з Польщі польські спеціалісти. З-поміж іншого, у візовому центрі можна буде отримати так звані шопінг-візи для здійснення покупок у Польщі. Перший раз їх видаватимуть на тиждень, а вже згодом, маючи чек про покупки, термін дії може бути збільшено. Коштуватимуть польські візи, як і раніше, 35 євро. Ще 205 гривень рівнянам доведеться заплатити за послуги центру. Вікторія Катеринчик, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».